Ось такі новини на цю хвилину. Ми продовжуємо «Добрий ранок» на UA Львів. І зараз будемо говорити з першим нашими ранковими гостями, які прийшли не з порожніми руками, а з неймовірною красою. І вже готовим їх представити. Ростислав Шмагало, Людмила Смакова, також Петро Грицюк. Доброго ранку. Добрий ранок. Будемо ми з вами говорити про виставку, яка розпочнеться вже завтра у Львові. Так, «Квадрат». «Квадра». «Квадра. Міні-метал. Ювелірне мистецтво емалі». Що це за виставка? Вона вперше буде відбуватися у Львові, однак не вперше, в принципі, в Україні, так? Так, у Львові це виставка вперше, а в Україні, насамперед в Києві, вона відбувається кожних 4 роки, тому квадра. Угу. І започаткована вона була у 2008 році на результатах симпозіумів і фестивалей емалі. Це були майстер-класи емалі. Для того, щоб заново відродити оце мистецтво емалі, а там, де емаль, там завжди є і ювелірство. Угу. Тому у цій виставці беруть участь, як правило, ювеліри і емальєри. І в процесі розвитку так? Емальєри, як правило, вони працюють не як професія, а використовують емаль як матеріал або для ювелірної справи. Дуже часто це художники-живописці, які пробують свої можливості в емалі, або художники металу, які закінчують спеціалізовані кафедри, ну, зокрема, такі як кафедра художнього металу у Львівській національній академії мистецтв. Ага. Тут є представник цієї кафедри, випускник, художник металу Петро Грицюк. Петро, я так розумію, це ви прийшли за власними роботами, так? Ні, це не мої власні роботи. Це ми представляємо зараз 3 роботи. Угу. Одна з них – перстень. Ця виставка передбачає новаторство, такий нестандартний підхід і нестереотипне мислення. Угу. Тому один з викладачів кафедри металу, пан Орест Івасюта, зробив перстень зі срібла з магнітним кабушоном, камінчик цирконій і залізні ошурки. Прошу одягнути, і ви можете формувати своїми руками оці ошурки собі, в таку конфігурацію, як та? Вам подобається. Так, створювати орнамент цього перстня. Ну, його можна торкатися? Так, його так? можна торкатися, його можна міняти. Дивіться, зовсім чисте виходить. Як... Ого! Так, такий він. Дивіться, як гарно. Без ошурків і можна зараз ними я додам... додати динамічної якоїсь краси. Слухайте, ну це краси. Справді... Причепурити. Як хочеш собі можна їх створювати. Ну, мені здається, знаєте, це такий ламань стереотипу про те, що найкращі друзі дівчат не зовсім діаманти. Так, власне. Так, дуже красиво. Оригінальна ідея, вона часом більше запам'ятовується, ніж діамант. І інший твір – це триптих, який має назву «Вічні символи». Це киянка Пастернак Ірина його зробила. І символи вічні, які можна простежити, і з нами асоціюються і від писанкарства, від народної вишивки, а також можна і в трипільській культурі 3-го тисячоліття до нашої ери подібні орнаменти побачити. Тобто емаль – це така техніка, яка може бути присутня як в орнаментальній культурі декорування тієї ж ювелірки. Вона в Україні дуже активно розвинулася ще в епоху Київської Русі, була відома на всю Європу в цей час. І вже тепер переживає своє, можна сказати, третє відродження. Відродження, нічого собі. Петро, я би вас хотіла розпитати, з яким матеріалом ви працюєте? Я працюю з різними матеріалами. Угу. Це від заліза і до срібла. Маю на увазі мідь, залізо, титан, різні, дуже різні матеріали. І роблю теж різні роботи з них. Це від скульптури і до маленької пластики. А також використовуєте поєднання з емаллю? Місцями частково так використовую емаль. Чому, чим вам подобається цей матеріал і взагалі поєднання емалі з металом? Ну, він досить дає гарні відтінки, кольори, і можна доповнити
якісь певні елементи, можна додати кольору, можна додати іншого враження про метал там, ну, якісь такі. Ми маємо, до речі, відео, яке ми можемо зараз будемо бачити на сусідніх екранах. Також хочу, Людмила, розпитатися, ви є куратором цієї виставки у Львові. Чи складно було зібрати митців, які будуть представлені завтра на виставці, і хто будуть ці люди? Насправді це було не надто складно, але тим не менше це була цікава робота, так як ми залучили дуже багато митців. Це буде всеукраїнська виставка. Звичайно, дуже приємно, що нам надали і колекцію із музею художньої емалі з Дніпра. Окрім цього, будуть представлені також, можна сказати, титани своєї справи, як Хоменко, Балибердін та інші. Тому нам насправді дуже приємно, що ця виставка отримала такий широкий розголос і загал. І окрім цього, те, як ми демонструємо сучасний стан ювелірного мистецтва і взагалі мистецтва металу як такого, то ми не могли оминути і також відеопрактики, які пов'язані з металом напряму, і тому в нас будуть представлені також роботи Богдани Шкінь і, звичайно, Петра. Тобто я розумію, що ця виставка буде цікава як для людей, які безпосередньо працюють з металом, з емалью, ювелірні справи, але також і безпосередньо для львів'ян, які просто цікавляться мистецтвом і різновидом його, так? Так, абсолютно. Ну, наприклад, такий корифей ювелірної справи, який щойно прозвучав із Києва, він привіз цілих 10 своїх ювелірних творів. А виставка цікава тим, що бере участь 32 учасники з різних міст України. Це багато, так? І в нас це багато, бо в нас, ну, не всі не можуть приїхати, звісно. Так, наприклад, Айдар Асанов, найстарший учасник виставки, йому 91 рік. І він представив свої роботи з Бахчисараю. Це традиційне ювелірне мистецтво кримських татар. Ого, як гарно! 91 рік учаснику, а наймолодшим – це студенти першого курсу кафедри художнього металу Академії мистецтва, які вже народилися у 21 столітті. Слухайте, це навіть такий обмін досвідом, мені здається, такий так, поколінь, так, правда, так. Це буде відбуватися. Чи можна говорити вже зараз, чи, можливо, ще зарано, про те, що ця виставка не останньою буде у Львові, а також, можливо, що 4 роки буде відбуватися в нашому місті? Думаю, що так. Ви знаєте, ті ідеї, які проголошуєш, вони, як правило, здатні матеріалізуватися. І ця виставка «Квадра метал», яка відбулася щойно в Києві, місяць тому у Києві, на відкритті ми запропонували цю ідею привезти її у Львів, збагатили одну третину творів львів'янами і іншими художниками Західної України. Вона, я думаю, так як і київська, буде мати свою традицію, і вже прозвучала думка, а чому б її не робити щодва роки, а не щочотири. Справді. І вона набуває своїх обертів. Думаю, що це буде у Львові успішна виставка. Петро, мені цікаво вас, як митця, дізнатися, чи відчуваєте ви перспективу в такій роботі в Україні, зокрема у Львові, чи є зацікавленість зі сторони споживача? Тому що виставляти роботи – це гарно, але напевно є і потреба бути затребуваним від людей і мати пропозиції і попит. Це є дуже довгий процес. Треба знайти, по-перше, свого клієнта, ну, робити виставки, шукати себе в цьому всьому, в плані мистецтва. І робити дуже багато робіт. І колись якийсь клієнт і знайдеться. Ростислава, а на вашу думку, якому зараз етапі розвиток ювелірної справи в Україні? Тому що ми бачили, що багато років державні заводи, які це все виробляли, вони дещо занепали, не в найкращому стані. З'являються приватні майстерні, приватні ювеліри. Однак, на якому етапі розвитку? Чи все так добре, як би хотілося, чи ще маємо куди розвиватися? Власне, ювелірство, воно розвивається двома такими головними напрямками. Це фабрично-заводське ювелірство, можна таку групу його відзначити, велику. І, власне, наша виставка – це буде подія в події. Це подія в загальної виставці щорічній, яка у Львові в цей час відбувається, ГАЛ-Експо, ГАЛ-Еліт-Експо. Це така велика виставка, де всі великі
заводи, фабрики ювелірні і компанії ювелірні України із-за кордону є представлені. А наша виставка виділяє якраз оцей альтернативний сегмент, який стосується рукотворного ювелірства і авторського ювелірства. Воно передбачає творення речі від самого початку, від задуму до завершення цієї речі у власній майстерні. Коли майстер, який виконує, він є і дизайнер, і виконавець, і самодостатня художня особистість. Тому буде дуже цікаво порівняти оці сотні підприємств, які є в Україні, а також все це золото, срібло, яке прибуває в Україну із-за кордоном, і зі станом галузі, станом творчої думки, яка в цій галузі повинна рухати все вперед. Тому що, звичайно, що успіх цієї галузі залежить не стільки від стандарту. Ми знаємо, що комп'ютери вже можуть повністю ваш проект, ви намалюєте своє бачення персня, і комп'ютер може його виконати в матеріалі вже в 3D-форматі з якоїсь там пластмаси, а потім перевести це в золото або срібло. Тобто семимильними кроками йде технологія вперед, але завжди найціннішим 4 тисячі років, можна сказати, залишається у ювелірстві оця прецизійність і рукотворність. Направда, якби не розвивалися технології, все-таки ті речі, які створені власними руками, в які вкладена душа, цінуються найвище. Дякую за вашу розмову, дякую за вашу роботу, яку робите. Нагадаю, що у Львові відзавтра розпочнеться виставка «Квадра. Міні-метал. Ювелірне мистецтво емалі». Є на що подивитися, є на що звернути увагу і про що дізнатися. Не оминайте і ви такі події,